Сьогодні картина дня. Володимир Боровиковський, Лізонька та Дашенька. Він народився 260 років тому на Полтавщині в сім'ї іконописця Луки Боровика. Потім, коли він переселився у Санкт-Петербург, Володимир взяв собі модне прізвище – Боровиковський. Як він там опинився? З Миргорода у самому Санкт-Петербурзі. А відбулося так, що Катерина II спланувала собі поїздку у Таврію. Проте по дорозі зрозуміло, що вона мала десь зупинятись. І ось саме Володимиру Боровику на той момент доручили створити резиденцію для Катерини II. Його розписи так сподобалися Катерині II, що вона сказала терміново привезти цього художника їй. На той момент йому було вже 32 роки і було трохи запізно вчитися в академії. Проте він став академіком Академії мистецтв, тому що він створив неймовірний портрет Катерина II на прогулянці. Насправді, життя його було досить непростим, хоча він мав справу з вищим світом тогочасного Петербургу. Він не одружився, він не мав дітей, і все, що він нажив за життя, він лишив бідним людям. І це свідчить його заповіт, що лишився в архівах. Цей портрет, подвійний портрет князівень Куракиних, він знаходиться в Луврі, в одному з найкращих музеїв в світі, в самому Парижі. Насправді, що ми бачимо тут? Дві причудові дівчини, вдягнуті по найпершій моді того часу. Вони вдягнуті в сукні стилю ампір, що значить імперія. Поряд з ними – собачка мопс, теж дуже модної породи. Вам нічого не нагадують ці модні дівчата? А наші сучасні модниці, які ходять по бутіках своїми йорками? Насправді, це ті самі дівчата з минулого. Тобто нічого не змінюється насправді серед модного середовища. Сучасник Боровиковського, Яків Полонський, так написав про красу, оспівану в полотнах Боровиковського. Она давно пройшла, і нет уж тих глаз, і той улыбки нет. Но красоту ее Боровиковський спас. Так часть души ее от нас не улетела. И будет этот взгляд, и прелесть тела к ней равнодушное потомство привлекать. Уча любить, страдать, прощать, молчать. І пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.